Збройні сили Нідерландів отримали першу партію броньованих автомобілів Івеко Емтиви, відомих як Ментикор, з інформацією, яку оприлюднило видання Soldat Солдат ІВЕКО Defense Vehicles успішно передала першу партію багатоцільових броньованих транспортних засобів Івеко МТВ Нідерландам. У 2019 році був укладений контракт на виготовлення 1185 середніх багатоцільових броньованих автомобілів, та їх постачання планується завершити до 2026 року. Нідерланди замовили ці автомобілі в чотирьох різних версіях: пікап, зброньованою та відкритою кабіною, а також медичну евакуаційну машину. Ментикор був спеціально розроблений на замовлення збройних сил Нідерландів в рамках проекту, що вказує на параметри максимального корисного навантаження у 1,2 тонни та наявність дистанційно керованого бойового модуля РЦБС. Цей транспортний засіб планується використовувати в збройних силах Нідерландів для заміни застарілих позашляховиків Land Rover та Масийдисбенс 290 GD, а також гусеничних бронетранспортерів ІПР 765. Ментикор. Інша назва МТВ є броньованим автомобілем вагою 12 тонн з чотирма колесами, виробництва компанії Айфку, який був представлений громадськості в квітні 2022 року. Автомобіль має високий рівень бронювання, стійкий до куль різих калібрів, а також має протимінний захист. Відповідно до версії, на броньованих автомобілях може бути встановлено дистанційно керований бойовий модуль з великокаліберним кулеметом або відкриту турель для кулеметного озброєння або автоматичного гранатомету. Транспортний засіб обладнаний шестициліндровим турбодизельним двигуном об'ємом 6,7 літра та потужністю 267 кінських сил, який поєднаний з автоматичною коробкою передач. Його максимальна швидкість становить 90 км за годину, а запас ходу складає 600 км.